Волонтер в Україні – це не просто слово, це люди, які зараз на своїх плечах допомагають, відбудовують, а також роблять так, аби люди, які залишилися без засобів для існування, могли мати право на життя. Ми сьогодні будемо говорити з Григорієм Селищуком, він є керівник департаменту гуманітарного реагування благодійного фонду «Caritas Україна». Пане Григорій, вітаю вас в ефірі «Форум ТВ». Доброго дня! Так, і дякую, що доєдналися. Я знаю, що у вас дуже багато вражень, і в тому числі особистих історій, тому що ви особисто побували, ви продовжуєте їздити в міста, які найбільше постраждали в цій війні. Сьогодні ви цим всім з нашими глядачами поділитеся. Але давайте для початку розкажіть, які зараз найголовніші проекти, найголовніші місії має благодійний фонд «Caritas Україна»? Насправді Caritas Україна – це є мережева організація, і загалом зараз в нас в Україні є 51 центр, 31 з них є долучений вже до гуманітарного реагування на такому вищому рівні та такій вищій шкалі. І звичайно, що наше реагування, воно дуже сильно залежить від безпосередніх потреб людей. Тобто, якщо спочатку ми на першу хвилю переселенців, які їхали на Західну Україну, реагували тим, що їм було потрібно, а саме, треба було місце для проживання, треба було влаштувати, де вони можуть бути, чи в якійсь приватній хаті, чи в монастирі приймали дуже багатьох людей, школи і так далі, то ми сприяли, власне, цій допомозі, але однозначно ми бачили, що їм також буде потрібно, наприклад, харчуватися, бо люди приїжджають, не треба не тільки десь жити, але й харчуватися. Тому ми роздавали багато продуктових наборів, також бачили потреби і з гігієною, і з медициною, допомагали лікарням нашим з медичними різними і препаратами, і медичним обладнанням. Тобто така дуже така широка, насправді, вид допомоги. Але з часом ми зрозуміли, що географічно потреби дуже сильно різняться. І ми вирізняємо для себе таких, ну, принаймні три важливих зони. Перша – це така, ну, умовно ми її називаємо червона, це є зона, де ведуться безпосередньо бойові дії. Це є, звичайно, Схід, це є Південь. І ми тут говоримо про те, що наші команди, які є в Карітасі Харків, чи в Карітасі Краматорськ, чи в Карітасі Запоріжжя, зараз фактично є на лінії фронту і працюють, знаєте, в умовах фронтових. На жаль, деякі з наших карітасів доводилося евакуйовувати. Наприклад, у нас був дуже потужний центр в Маріуполі, в Волновасі, в Сєвєродонецьку, в Рубіжному. Це є, на жаль, зараз міста, які є або окуповані, або безпосередньо перебувають під обстрілами, і нам довелося звідти виїжджати. І, звичайно, що потреби людей от в тій червоній зоні, це є в першу чергу виїхати звідти, так, і мати засоби для того виїзду. І коли вони виїхали звідти і рухаються далі, на захід, так, мати, знову ж таки, засоби, з якими вони могли би рухатися. І тому наша допомога вже спрямована безпосередньо на те, щоб їм дати якийсь такий, знаєте, emergency kit, де вони можуть нашвидко їх їсти в Русі, так, або дати їм невеликий грошовий грант, який буде дозволяти їм рухатися далі. Або, наприклад, ну, в нас була така історія в Дніпрі, де до нашого центру прийшла мама з неповнолітньою дочкою, ну, вона вся була в бруді, да, вона була в глині, в землі, і, ну, спочатку, так, знаєте, наші, навіть для наших працівників це було якось так, що сталося, ну, не зрозуміло, що з чим людина прийшла, а виявляється, що вона протягом 2 кілометрів повзла під вогнем, який шквальним вогнем, який був над ними, але її рухало то бажання вивести її дочку з тої зони, так? Тобто вивести її в безпечну зону. Звичайно, це є, знаєте, такі приклади у тої величезної мужності, яку доводиться проявляти не тільки нашим солдатам на лінії фронту, але також і звичайним громадянам, коли вони дбають про своїх рідних, коли вони думають про те, як, ну, продовжити далі життя в Україні. Але таким людям, ви розумієте, вони приходять, ну, просто, слава Богу, якщо в них є документи, так? За одна із таких речей, за які нам дуже дякують люди, які виїжджають безпосередньо з лінії фронту, так, це є можливість прийняти душ. Така банальна річ і така звикла річ для багатьох цивілізованих людей, для них це є, ну, знаєте, вершина, ну,
раю чи вершина вишуканості, так? Така банальна річ. І також, знаєте, мене сколихнула інша історія теж людей, які приїхали в наш Карітас з Дніпро, і там є благодійна їдальня, власне, для тих, хто евакуйовується з зони бойових дій. Вони, знаєте, дали їм поїсти, дали перше, друге, і, ну, так, як має бути, тепленькі, вони дуже вдячні, супер, так, мають можливість поїсти. І от вони з'їли перше ложкою, і їм дають друге з виделкою, ну, як має бути. А вони кажуть, ні-ні-ні, виделки не треба. Чому не треба? Ну, це ж зручніше. А давайте ми зекономимо воду, щоб не мити ту виделку. Тобто, наскільки люди вже дбають про воду, про те, що наскільки ця вода для них є цінна, що навіть отаку дрібничку, як помити виделку, ну, вони вирішують дня краще цю воду зекономити. Звичайно, такі речі ну, змушують розвертатися на ту потребу тих людей, які безпосередньо їдуть. Але ну, буквально позавчора я був в Чернігові, сьогодні ми були в Бородянці, в Бучі, це вже якийсь там третій раз, який ми там приїжджаємо, і бачимо оті населені пункти, які вже є ніби звільнені, які вже є під контролем української влади, але які шалено постраждали від тих всіх звірств, від тих всіх руйнувань. І ну, інакше то важко насправді описувати. Я думаю, багато людей бачило фотографії. І це, звичайно, ну, таке трошки зрушує нас всіх, але ми розуміємо, що потреби тих людей вже є іншими. Так, вони вже потребують, ну, по-перше, якоїсь певної стабілізації і повернення отого життя, яке вони мали. Я, наприклад, був зворушений історією одного літнього чоловіка в Чернігові, якому росіяни розбомбили будинок. Та в нього був приватний маленький будиночок такого сільського типу в пригородах Чернігова, як дуже часто в нас є в українських містах, і той будинок є повністю зруйнований. Залишилося тільки дві стіни, один кут. Фактично. І йому пропонували, давайте кудись переїдеш, ну буде там неможливо жити. Він сказав, ні, я буду жити тут, і я буду відбудовувати мій дім. Так? Тобто оце є для мене така, знаєте, своєрідна навіть алегорія того, що нам зараз потрібно робити з Україною. Так? Тобто нам треба знайти оцей цілий кут, який ще залишився, і від того кута пробувати далі відбудовувати нашу країну, нашу державу. І це є, власне, найкраще характеризує оті новозвільнені території. Ми їх умовно, знаєте, так кольоровою гамою позначаємо як помаранчеві, тому що вони також дуже небезпечні в плані мін, в плані невибухнутих снарядів. І, ну, як ми сьогодні бачили в Бородянці, розбомблений будинок, частина його обвалена, інша частина ніби стоїть, але, наприклад, там частина балкону висить, я не знаю, здається, на чесному слові або на якійсь одній арматурині, так? І ти тільки, ну, тільки думаєш, а коли вона звалиться? Чи вона звалиться під дією когось вітру, чи вона просто впаде? І то, що, наприклад, мене сьогодні трохи налякало, це є мама з маленькою дитиною, там зупинилася під тим будинком, бо дитина хоче морозива, так? І мама от купила їй то морозиво, і дитина хоче, вже мені розпаковують то морозиво, як діти дуже часто люблять, так? І от мама зупиняється, і я так дивлюся, знаєте, на той балкон, і на ту маму з дитиною, і я не знаю, що робити, розумієте? Казати їй рухайся, зробити стрес для тої дитини, так? Ну, тому що, ну, хтось, знаєте, сторонній дядько про щось кричить, чи ну, все ж таки перечекати, молитися, щоб цей балкон не впав, принаймні, в той час, так? Тобто, і це є, насправді, та реальність отої помаранчевої зони, тобто, тої новозвільненої зони, яка є постраждала від бомбардувань, і ми також мусимо реагувати на це. І то, що знову ж таки мене, наприклад, вразило в Чернігові, це те, що, знаєте, відчувається в людей якийсь такий особливо уповільнений ритм зараз. Так? Таке враження, що ціле місто відходить від чогось. І ніби вже місяць пройшов, як росіяни вийшли звідти, але люди далі ще переживають це. І ну, якраз нам розказали в Бучі одна така старша жіночка, з якою ми говорили, то ми їй привезли продуктовий набір, так, і там людям роздавали, які там є, а вона каже, слухайте, нам зараз треба не продукти, нам зараз треба психолога, тому що нам всім поїхав дах.
Так, тобто, і це знову ж таки можна сприймати це як алегорично, так, і такий український вислів, так, який означає, що є певні ментальні проблеми, але з іншого боку, вона це сказала в дворику, де всі дахи були розбиті. Розумієте, і розумій її як хочеш. Тому так, через то, власне, оця потреба є дуже важлива для оцієї помаранчевої зони. Але вся решта Україна, де є 7,1 мільйона переселенців. Ми говоримо про Західну Україну, Центральну Україну, там є своя проблема. Ми її умовно називаємо жовта зона, але це є зона, де кількість населення раптом дуже стрімко зросла. І місцева громада не дає собі ради з тою кількістю. Добре, пане Григорію, я вам дуже дякую. Це такі, знаєте, кожна ваша персональна історія, яку ви побачили, прожили і зараз нею поділилися, вона просто зворушує до глибини душі. Я ще хочу спитати, ви щойно ми поза ефіром говорили, ви були в Бучі, Бородянці, Дніпрі, Запоріжжі, ви лише приїхали, так? Розкажіть, будь ласка, я розумію, що ви сказали, люди дуже психологічно, їм важко, так? Вони відходять, міста фізично відходять. Розкажіть, як налагоджується життя там? Чи люди, чим вони займаються? Чи мають вони можливість заробляти гроші? Чи все ж таки вони покладаються поки що в цілому на волонтерів, на державу? Як виглядає життя там, на щойно звільнених територіях? Ну, знаєте, чим я гордий за український народ, так це за те, що ніхто нічого не чекає. Так, люди беруть і роблять. І так, як наша тероборона не чекала, так, коли підтягнуться з Збройні сили України з тих напрямків, де був найбільш імовірний удар. Так, а ми розуміємо, що Збройні сили були зосереджені на початку цього року більше на Донбасі, де очікували цей удар. Я бачив, як збиралася ця тероборона тут під Києвом. Так, бо я сам з Києва і власне. З того північно-західного боку, де був один із ударів, і хлопці просто збиралися і організовувалися. Так само волонтери просто збиралися і організовувалися і допомагали тим, кому потрібно, як потрібно. І навіть знаєте, оця взаємодія от перші дні була дуже цікава між теробороною і от місцевим населенням, коли хлопці просто з автоматами, так і їм пощастило, що в них був на палеті там оті гранатомети від Великої Британії НЛО. Так, тобто, от вони з тим прийшли туди в ліс, зупинилися під Києвом з тим, щоб вибудовувати лінію оборони, бо це було зразу наступне місце удару для російських окупантів. Але вони прийшли без нічого. Вони не мали ні продуктів, вони не мали навіть води з собою. Я підходжу до тих хлопців, кажу: ви хоча б воду маєте? Ні, нічого немає. Та й вони є в стресі, вони не знають, що вони хочуть. Але місцеве населення саме зібралося, нагодувало, вдягнуло, допомогла їм обладнати ті позиції. Те один з тих тероборонців навіть розповідав, що йому там якась бабуся принесла молоко, так яке от вона мала, от вона принесла з ним, щоб з ними поділитися. Тому не чекали ні тероборона, ні люди, так які там є, ні волонтерський рух, який зараз почався, ні ті люди зараз, яких я бачив, наприклад, в тих містах, які я відвідував. Вони не чекають, що хтось їм прийде, щось буде допомагати. Вони починають робити самі. І зараз такі, знаєте, дуже цікаві різні ноу-хау там придумують, що замість розбитого вікна, так, де є склопакет, вставляють такі прозорі пластикові панелі, які зазвичай використовують для накриття якогось там на дворі якихось альтанок чи щось таке. Воно дуже класно ізолює, пропускає світло, тобто як тимчасове рішення дуже класне. Накривають свої дахи плівками, знову ж таки, не чекаючи, що хтось прийде. Це є важливо. Але разом з тим, дуже багато людей допомагають один одному. Є величезний рівень солідарності, і однозначно, що ця допомога робить наше життя легше, так, тому що завжди легше, коли ми відчуваємо плече когось і коли ми можемо розраховувати на когось. Ми, до речі, сьогодні з однією з наших працівниць, яка має свій приватний будинок в Бучі, який був повністю зогрів, повністю розбитий був. Ми приїхали в Бучу, там дивилися і оцінювали, які є потреби в людей. А вона в якийсь момент сказала: слухайте, поїхали до мого будинку. Ми так
Ми ж знаємо, він згорів, і ну що ми там є багато будинків, які згоріли, і то трохи нам не по дорозі. Давай ми, може, там будемо якось більш раціонально вибудовувати нашу логістику. Знаєте, якісь такі раціональні міркування починали наводити. Ну каже, ні, поїхали, поїхали. Ну ми добре, поїхали. Так, тобто було дуже настійливо було. Ми приїхали, ми побачили. Так, тобто ніхто нічого особливого не сказав, ніхто нічого не зробив, тому що ну будинку нема, все згоріло. Так, залишилося тільки в вітальні місце, де стояв столовий стіл. Його вже нема, бо він був дерев'яний, він згорів. І чотири стільці навколо того стола стояло, і ну вони теж всі обгоріли, тільки залишилися такі, знаєте, металевий каркас. І це така сюрреалістична картинка, коли от ти бачиш, що це є тільки от тих чотири тих скелета стільців, але ти при цьому уявляєш, що це була вітальня. Ну але. Ну, от що можна сказати в такій ситуації? Ми постояли, подивилися, ну і поїхали далі. А потім ввечері вона сказала, що вона дуже вдячна, що ми приїхали туди. Бо вона змогла поділитися, бо вона змогла відчути, що вона не сама є в тому, ну, в тому горі, який вона має, що є інші люди, які, для яких це також важливо. І вони готові відірватися від свого якогось маршруту, відірватися від свого якогось там раціонального мислення, а просто приділити їй час, щоб побачити, в якому вона стані. І це, мені здається, також дуже такі, ну, важливі речі, коли ми говоримо про підтримку України, коли ми говоримо про участь, наприклад, навіть української діаспори у відбудові того, що зараз потрібно відбудовувати в Україні і в допомозі Україні. Дякую за ці ваші такі персональні спостереження і гарні влучні думки. Ви згадали про співпрацю, так, в тому числі міжнародну. Я ще хочу спитати, я знаю, що благодійний фонд Caritas, він широко розвинений і мережа його є не лише в Україні, але це і в Європі, так, у світі. Розкажіть, з якими країнами, з якими партнерами ви зараз співпрацюєте і наскільки вони готові допомагати в тій критичній ситуації, яку маємо в Україні? Ну, ви абсолютно правильно говорите. Так, це є Caritas, це не тільки мережева організація всередині України, але це також мережева організація за межами України. І загалом є 167 національних Caritasів по всьому світі, 49 просто тільки в самій Європі. І ну, ми однозначно, що відчуваємо оцей величезний підтримку і участь їх в тій ситуації, які в нас є. І інколи, знаєте, в перших тижнях навіть було забагато дзвінків. Ти розумієш, ти в тебе є багато роботи, а ти отримуєш черговий дзвінок, що вам треба, то все треба, так, в даний момент. Особливо ми отримуємо підтримку від тих Caritasів, з якими в нас є довгострокова співпраця. Це і Caritas Німеччини, це і Caritas Австрії, це і CRS, Catholic Relief Service from United States, так, тобто ці організації зразу першими прийшли, і що найважливіше для нас, оскільки в нас була співпраця з ними ще починаючи там з попередніх років, особливо вона була розвинулася починаючи з 2014 року, власне, в гуманітарній сфері, вони прийшли з розумінням того, що нам треба. Вони прийшли з розумінням того, а де є забагато їхньої участі, а де є просто має бути межа тої підтримки, яка вона є. І ну насправді за допомогою отих внутрішніх ресурсів всередині України, особливо перший час, і потім подальшою підтримкою партнерів за кордону за тих, ну вже неповних 3 місяці. Так, скоро буде 3 місяці, як пішла оця екскалація. Caritas України в Україні через свої мережеві місцеві організації надав допомогу для майже 1 мільйон бенефіціарів. Я вважаю, що це така, ну, насправді важлива цифра, і є такі, скажімо, такі певна планка, досить висока для загальної допомоги, особливо зважаючи на те, що, знаєте, з 2014 року по цю ескалацію в 2022 році Caritas, активно працюючи на лінії фронту тоді на Донбасі, тої на лінії фронту, яка була раніше, яка сформувалася в 2014-2015 році, надав загалом допомогу для внутрішньопереміщених осіб для 700 тисяч. Разом з тим, зараз за неповних 3 місяці ми вже цю цифру ну подвоїли, так, і пішли навіть далі. І це є власне завдяки оцій підтримці, яку ми відчуваємо від цього світу. Загалом одна ж такий є механізм Emergency Appeal, то в нас там є 42 партнери з-за кордону, які роблять свій внесок, і це є вся
вся Європа, і Карітас Чехії, Карітас Італії, Нідерланди, Норвегія, навіть Карітас Південної Кореї і Японії робить свій внесок. І це для нас дуже важливий знак оцієї загальносвітової солідарності з Україною. Пане Григорію, я вам щиро дякую за ту інформацію і за ті інсайти, які ми поділилися сьогодні з нашими глядачами. Я щиро вважаю, що охочих допомагати було набагато більше, аніж тих, хто справді потребує цієї допомоги. Саме на тому етапі ми зрозуміємо, що ми дуже близькі до нашої спільної перемоги. Дуже дякую, Григорій Селищенко. Дуже дякую, пані. Керівник департаменту гуманітарного реагування благодійного фонду «Карітас» був сьогодні з нами на зв'язку з Україною. Щиро бажаю вам успіхів і до швидкої перемоги. Дуже дякую. До швидкої перемоги.